Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як зібрати космічну станцію на орбіті. Стартували четверті NOSFER Space Games. В гостях нашої студії координатор змагань NOSFER Space Games Владислав Мазниця та призер NOSFER Space Games Senior Edition Ігор Колосов. Так? Так. Вітаю вас. Вітаю. Пане Владиславе, для глядачів, які вперше чують про змагання, розкажіть, що ж таке взагалі ракетомоделювання? Для початку ракетомоделювання класичне – це такий спорт, де спортсмени змагаються і будують функціональні моделі ракет. Тобто вони літають, викидують парашут, відділяють ступені. І це всесвітній такий вид спорту. І співорганізатори змагань Федерація ракетомодельного спорту України регулярно посідають чемпіонати, місця на чемпіонаті світу. І, до речі, невдовзі вони виступлять на чемпіонаті в Словаччині. Щодо саме віртуального моделі ракетомоделювання, гравці працюють у грі-симулятори Kerbal Space Program. Це така космічна пісочниця симулятору. У них є доступ до великого каталогу деталей, з яких вони можуть будувати супутники, космічні кораблі, космічні станції і інші космічні споруди. І все це, що в грі, воно працює за законами реалістичної орбітальної фізики, аеродинаміки, тобто непогано моделює, як це працює в реальному житті. Ноосфера Space Games, які ГО Асоціація Ноосфера організовує з Федерацією ракетомодельного спорту України і за підтримки мецената і бізнесмена Макса Полякова, стали першими онлайн-змаганнями в Україні такого формату. За допомогою таких ініціатив організація прагне популяризовувати науку і технології, розвивати STEM освіту і сприяти формуванню українського технологічно-космічного кластеру. Коли, як виникла ідея проводити такі змагання саме з віртуального ракетомоделювання і як вони проходять на практиці? Через війну, це причина така, що через війну неможливо було проводити офлайн-івенти, як і зараз. Офлайн-івенти проводити неможливо, бо небо закрите і все. Тому ми проконсультувалися з видавцями гри Kerbal Space Program, перейняли досвід американських змагань Kerbal Rocketry Challenge і розробили таку систему, за якими будуть проходити змагання. Як все проходить? Спочатку змагання діляться на декілька етапів. Спочатку гравці реєструються. Потім реєстрація закривається і відбувається анонс правил на сайті. Це для того, щоб у всіх були рівні можливості і вони одночасно могли розпочати роботу над проєктом. Вони працюють над проєктом декілька тижнів, зазвичай це 2 тижні, після чого завантажують роботи на сайт, і ми протягом 2 тижнів їх оцінюємо і визначаємо переможця на онлайн-церемонії нагородження. Розуміло. Ми можемо зараз поглянути відео саме зі змагань, і ви прокоментуйте, будь ласка. Що ми зараз бачимо? Так, це учасник зібрав ракету і вивів супутник, який ми надавали на орбіту Муни. Це вже друге змагання, там вони висаджувалися на Муні і встановлювали прапор України. І зараз будуть третє змагання, там місія була вже більш така складна. Там потрібно було висадитися на дюні, це аналог Марсу, і провести там поїздку на ровері, після чого встановити прапор України. Відео дуже прискорено, зазвичай учасники фільмують весь свій процес виконання завдання, і це відео буває по 1,5-2 години, які ми дивимося, якщо у нас виникають питання. А в прискореному вигляді доволі так ефектно виглядає. Так. Ігорю, нам сказали, що ви один з переможців минулих змагань NOSFER Space Games. Розкажіть трошки про себе, звідки ви, як почали цим займатися, скільки вам років, де навчаєтесь? Так, я призер цього конкурсу. Я сам з Дніпра, з Придніпровська. Почав цікавитися цією тематикою ще в класі у 8-9. У мене була піратська версія Kerbal Space Program, і я дуже любив збирати якісь літаки, ракети, все таке. Дуже довго ти грав, але якихось прям успіхів такого, як на конкурсі, не було. Трохи пізніше придбав цю гру.
Ну і якраз пощастило натрапити на конкурс. Якщо окрім цього, я активно намагаюся брати участь у різноманітних конкурсах. Наприклад, у 21-му році у мене була наукова робота з ракетобудування. Угу. Ну і також після того був проєкт Stand with Ukraine, Stop Disinformation, і по цьому проєкту також працюю. Які успіхи у вас? На конкурсі посяг друге місце, той, що з ракетобудування. А стосовно Stand with Ukraine, проходив ідеатон. Моя команда з коледжу була наймолодша. Там були інші команди з університетів по всій Україні, також КПІ там був. І ми посягли перше місце. Наша задумка була у тому, щоб перевіряти всіляку інформацію, пости, сайти на вміст дезінформації. Дуже корисна місія. Так. Ну, так, змагання дуже незвичні такі. Ви, певно, захоплюєтесь технологіями і наукою ще з дитинства, чи? Так, є таке. Угу. Я раніше дуже багато дивився всяких відео на Ютубі, научно-популярних на тематику космоса. Дивився відео про якісь технології, що нове вигадали. Ну, і зараз через буквально вибух тематики зі штучним інтелектом теж цікавлюся цією темою. Ви вже думали, ким хочете стати в майбутньому? Так, я збираюся бути програмістом і якраз таки хочу займатися штучним інтелектом. Окрім, також це можна застосувати і у ракетобудуванні, я гадаю, для визначення чогось, для виявлення нових зірок і дуже багато застосувань. Дуже, дуже відповідальна у вас місія. Бажаємо вам успіхів, звісно, дякую, в цьому. Пане Владиславе, наскільки ми знаємо, це вже четверті змагання Ноосфер Space Games. Яку кількість учасників охопили попередні три етапи змагань, які були місії? Загалом до трьох змагань долучилося майже 2000 учасників зі всієї України. І, як ми дивилися на відео, в перших змаганнях вони запускали супутник, у других висаджувалися на Місяці і встановлювали прапор, а на третіх висаджувалися на Марсі і здійснювали поїздку на ровері. А ровер ще потрібно було якось туди доставити. Угу. Ну, все пов'язано з космосом, так? Так, звісно. Угу. Яка місія буде цього разу і хто зможе брати участь в цьому? Цього разу учасники будують ракету в Kerbal Space Program, яка зможе доставити космічну станцію на орбіту і зібрати її там. Після чого потрібно буде неушкодженими повернутися на планету Кербен, планету, з якої починається місія. Взяти участь можуть всі бажаючі віком до 18 років включно, а реєстрація триває до 5 червня. Де подаватись на реєстрацію? Подаватись на реєстрацію на сайті noosferaspacegame.games. Угу. Ігорю, розкажіть, будь ласка, про свій досвід участі, про свої загалом враження від процесу, від чого ви отримували задоволення, чи досягнули ви тої мети, до якої йшли, і прокоментуйте також відео своєї роботи. Враження були чудові, та загалом дуже цікавий процес. Я вже грав у Kerbal Space Program, але, як і казав, якихось прям успіхів не досягав. На відео видно, як я злітаю з Кербіну. Злітаєте? З Кербіну, це аналог Землі. Угу. Тут була проблема у тому, щоб правильно злетіти, є така штука, як гравітаційний маневр. Це коли ракета спалює менше палива та швидше виходить на орбіту. Після цього я роблю гравітаційний маневр, щоб з орбіти Кербіна долетіти до орбіти Дюни. Ну, це зазвичай не з першого разу у мене виходить, бо все ж таки гавайський маневр. Скільки часу це займає? Одна спроба записати відео приблизно години дві. У мене було години 3-4. Це не перша спроба і не остання була. Угу. Тому якось так. Тут на відео вже видно, як я долетів до орбіти Дюни. Тепер, щоб там залишитись на цій орбіті, треба затормозити. Що якраз видно я і зробив. Після чого треба потрапити у атмосферу Дюни.
Для цього я до того прорахував, як потрібно затормозити, щоб спалити менше палива при посадці. Зберегти, ага. Так, і при тому, щоб не розбитися об планету. І таке могло би бути, так? Так. І тут один із найважчих етапів буде, ну, після того, як мені вдасться скинути достатньо швидкості, а це сісти на саму дюну. Проблема у тому, що на тій ділянці дюни, де я сідаю, не видно сонця. А для того, щоб керувати кораблем, щоб його якось повертати по усям YZ, треба електроенергія. Там є сонячні панелі на кораблі, вони дозволяють це робити. Але загалом це було дуже... Прапор України, як так, це? Так, це треба було дуже точно робити, і зазвичай без допомоги гри. У гри є функція, яка дозволяє стабілізувати корабель. Але вона дуже багато електроенергії брала, тому доводилося вручну робити. Ну і тут видно, як я покатався на ровері та зробив фото. Правда, забув виставити прапор. Це просто була друга спроба. Я спочатку виставив прапор, а потім забув. Я, наскільки пам'ятаю, тут повинен повернутися. Так ось. Я повернувся, поставив прапор. Так. І вже після того полетів, бо не можна летіти з дюни, де не було українського прапора. Звісно. Після цього я також приховав гравітаційний маневр та за ним виходжу на орбіту. Після цього знову потрібно потрапити на іншу орбіту, а саме Кербіна. Для цього треба дочекатися потрібного часу. І у потрібний момент запустити двигуни. Тут я запускаю двигуни, якраз за тим маневром. Там видно, що я щось дивлюсь. Це показує цифри найнижчої точки над орбітою Кербіна. Це, ну, чим ближче, тим краще, оскільки мені треба на Кербіні залишитись. Тут видно, що я коригую цей маршрут, щоб було менше. Це потрібно, щоб затормозити саме у атмосфері Кербіна. Також намагався приземлитися у воду, бо гра дозволяє без парашутів впасти на воду. Це виявив я випадково, оскільки ця кабіна, яку я використовую, вона має трохи аеродинамічну форму. І оскільки можна за допомогою електроенергії керувати кораблем, його якось повертати, то можна просто спокійно цей... приземлятися. Тобто, якщо б я взяв іншу кабіну, вона б перевернулася, я дуже швидко врізався в кабін би. Що ви робили на змаганнях? З чим, можливо, виникали складнощі? І чи довго саме над цим проєктом працювали? Складнощі виникали такі, що я не мав досвіду. Тобто, я вже запускав кораблі, які могли долітати до якихось орбіт, але найкращий результат – це було висадити одного карбонавта, це аналог людини у грі, і залишити його на планеті. Це було найважчим, так? Ну, тобто, виходить, з цього моменту, з того, що я тільки міг когось висадити і не забрати його, я дійшов до того, що навчився і перелітати, і повертатись, і це за мінімальну кількість палива та деталей. Також дуже важко було зрозуміти, який взагалі ліміт, як зрозуміти можливості гри. У цьому дуже допомагав чат. Люди у чаті говорили, скільки в них деталей. Багато там учасників? Так, там було близько 200, але активних там 50 десь було. Люди казали, які у них деталі, які погані деталі. Хтось навіть ділився невдалими, на їхню думку, конфігураціями корабля, але мені щастило, я подивився на це і узяв те, що мені потрібно. Так, проаналізували і взяли для себе користь цього. Дякую. Ну і також додатково ще теж допомагав людям вчити. Пане Владиславе, минулого разу ви розповідали, що учасники зможуть потрапити на стажування в космічну компанію Flight Control Propulsion. Чи зміг хтось отримати із учасників таку можливість? В рамках минулих змагань Senior Edition був спеціальний челендж від Flight Control
Propulsion космічної компанії. І в чому була суть? Учасники повинні були зареєструватися на челендж, виконати конкурсну роботу, надіслати своє резюме і за бажання рекомендаційний лист. Це все проаналізували фахівці Flight Control Propulsion, і їм дуже сподобалася робота Богдана Боровика, Дмитра Боровика, вибачте. Це переможець минулих змагань. Він там дуже цікаво виконав конкурсну роботу, написав гарне резюме, великий такий рекомендаційний мотиваційний лист, в якому він описав свої захоплення, чому він хоче працювати в космічній компанії. І після співбесіди він вже цього літа буде проходити університетську практику на базі космічної компанії Flight Control Propulsion. Цього разу родзинкою змагань є те, що переможці зможуть приїхати на технологічну екскурсію до Дніпра і познайомитися зі спеціалістами космічних компаній. А призовий фонд цього разу складає еквівалент 1200 доларів США. Добре, чудовий призовий фонд. Ігоре, ви зареєструвались вже на ці змагання? Ні, ще ні. На жаль. Плануєте? На жаль, поки ні. Я зараз навчаюся в 11 класі, у мене дуже так. Мало ще, часу. Ще одна відповідальна місія – це завершити гарну школу. Так, занадто багато відповідальних місій. Так, Владиславе, тоді анонсуйте, коли змагання? Реєстрація триває. Угу. Вона триватиме до 5 червня. Тому реєструйтеся, бо настав час підкорювати космос. Так, дякую. Успіхів вам бажаємо і всім учасникам перемоги, звісно. Дякую. Дуже дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як зібрати космічну станцію на орбіті. Стартували четверті Noosphere Space Games. Гостями нашої студії були координатор змагань Noosphere Space Games Владислав Мазниця та призер Noosphere Space Games Senior Edition Ігор Колосов. Дякую вам за участь. Дуже дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».